Сергій Лабазюк, народний депутат України, член аграрного комітету Верховної Ради України. Разом з нами, вітання вам. Вітаю. Пане Сергію, в одному з інтерв'ю ви заявили, що серед найгостріших проблем для аграріїв на сьогодні лишаються мінімальна ліквідність нашої агропродукції, низька ціна на зерно та дорога логістика. Як подолати ці проблеми? Дійсно, ці проблеми вони залишаються стан на сьогодні, але сказати, що нічого не зрушилося з місця, буде несправедливо. З логістикою ситуація покращилася в порівнянні з тим, як було на початку воєнних дій, десь і середина року. І сьогодні ми розуміємо, що ті шляхи, які вже напрацьовані в сторону Європи і через Румунію на Констанцу, вони суттєво виросли. Якщо в цифрах говорити, це більше в 10 разів, чим на початках. Ну і, в принципі, зерновий коридор також, він час від часу працює нормально, і станом на сьогодні нам вдається продовжити відвантажити зерно. Але цього далеко недостатньо, щоб вийти на темпи відвантаження, які були довоєнні. І саме через оці, скажімо так, більшу пропозицію, ніж попит, через ризики, які закладають трейдера, здорожчання логістики, воно лягло на плечі аграрія, на плечі безпосередньо виробника. І якщо говорити, коли ви назвали, що ціна сьогодні низька, то, в принципі, світові ціни, вони не стали менші. А за рахунок додаткових витрат для України збільшилася оця логістична вся складова, і фермер страждає, адже половину вартості свого зерна він сьогодні віддає на логістику. І, звичайно, що цієї виручки не вистачає для покриття як і затрат, так і для вчасно отриманих грошей для інвестицій в майбутні періоди, в посівну, про яку ви говорили. Сьогодні вже аграріям потрібно готуватися, закуповувати мінеральне добро і так далі. Цього недостатньо. Тому що потрібно зробити? Це, звичайно, продовжувати розбудовувати інфраструктуру на сухих кордонах з України, маємо на увазі європейської частини. Ну і, звичайно, клопітка робота на дипломатичному фронті, щоб зерновий коридор не просто продовжився в межах тих, які станом на сьогодні є портів, а розширявся і в сторону миколаївських портів також. Це дасть змогу збільшити вал продукції на вивезення, відповідно, і буде тоді попит більше на нашу продукцію, автоматично зростає ціна на внутрішньому ринку. Сергію, а з приводу розмінування полів, до цього переліку проблем варто вже зараз додавати? Тому що ми розуміємо, це проблема, яка буде декілька років з Україною. Але чи матиме вона вплив на весняну посівну? Звичайно, вже ж наголошено було і вами про те, що більше 20-25% площі не буде засіяних, на превеликий жаль, в цьому році. Це площі, які є сьогодні під окупацією або під бойовими діями, заміновані. І експерти називають, на жаль, не декілька років, а 10-15 або більше років, щоб розмінувати всі ці поля. Сьогодні нам потрібні і величезні ресурси, як і фінансові, так і фізичні, тому що спеціалістів по розмінуванню в такій кількості, їх, напевно, взагалі не існує. Ще сьогодні в новітній історії вперше така проблема існує. А так як Україна аграрна держава і велика лінія кордону сьогодні зіпсована, засмічена, замінована, тому, звичайно, нам потрібен період великий. І в 23-му році ми вже отримуємо зменшення посівних площ. І я скажу більше. Ті, які сьогодні лінії на території не бойові, але поруч з бойовими, я переконаний, що аграрії будуть працювати там по мінімальній технології. Це, на жаль, вплине також на зменшення валу продукції в Україні. Тому, звичайно, що сьогодні це все тягне за собою суттєві проблеми для української економіки, для українського аграрного сектора в цілому. Ну, давайте ще поговоримо про інтереси кінцевого споживача. Чи можемо вже прогнозувати вартість вітчизняних овочів та фруктів, от саме, якщо говорити про весну 23-го року, якими будуть цінники? До речі, дуже цікава тенденція, розпочалася ще й в минулому році. В цьому році вона буде продовжуватися, і видно, що великі агропідприємства, холдинги, які раніше працювали більше в сегменті, скажімо так, валових товарів, це кукурудза, соняшник, пшениця, соя, вони вже в минулому році багато хто переходили, в цьому році тим більше, на нішеві позиції, в тому числі городництво, городину. І якщо безпосередньо говорити про цінову політику, я думаю, що ми можемо заспокоїти наших телеглядачів, як мінімум в тому, що немає ніяких факторів на зростання ціни станом на сьогодні. Не буде, я не бачу особисто дефіциту якоїсь продукції особливого.
Тобто український покупець буде забезпечений 100%. Щодо зниження ціни, яке мало місце попередні роки весною, коли завершується сезон зберігання і, в принципі, аграрії, фермери викидають продукцію більше на ринок, вже пропозиції стає більше, плюс вже почне з'являтися якась городина в населення, тоді падала традиційно ціна. В цьому році, я думаю, що такого не буде, швидше за все. Чому? Тому що зросла собівартість раз, плюс все ж таки Херсон поки що, який в бойових діях, він, ми розуміємо, що ключовим був для України по виробництву городини в різній формі. Тому, от, в принципі, зростання не потрібно очікувати. Забезпечення 100%, я вважаю, буде достатньо. Ну, от, зниження ціни, на превеликий жаль, також швидше за все не буде. Але в зв'язку з тим, що йде інфляція і девальвація гривні, то для виробника, хто буде виробляти, це однозначно мінус. Для населення, в принципі, те, що ціна буде триматися на рівні, це буде рівнозначно, умовно, якомусь зниженню продуктового кошика вартості. Дякуємо вам. Сергій Лабазюк, народний депутат України, член аграрного комітету Верховної Ради.